Від благодійників дітям. У Дніпрі в одному із шелтерів для переселенців привітали малечу з прийдешнім новим 2023 роком. Організували свято благодійний фонд «Корабель допомоги» та добродійники з України та з-за кордону. Як вітали малечу, бачила і знімальна група відкритого. В актовій залі шелтеру у Дніпрі чекають на малечу зведені подарункові піраміди. Посилки від благодійників, які захотіли напередодні Нового року подарувати святковий настрій дітям-переселенцям. Наші донори, вони вирішили зробити секрет Санта. Тобто кожна дитинка буде отримувати свій іменний подарунок від конкретної родини з України або з Британії. Ми в притулку отримали список дітей, але в списку ми знали тільки ім'я і вік. Бюджет був в районі 2000 гривень, і абсолютно кожна сім'я, вона нібито от жребій тягнула, яка дитина їй попадеться, і вже купувала під цю дитину подарунок. Серед перших, хто отримав подарунки від Санта-Клауса, стала родина Валентина з Луганщини. У жінки 9 дітей, 5 хлопчиків та 4 дівчаток. Найменшій Мирославі 1,5 роки. Все вместе живемо тут уже. Тоже очень рада за то, что подарки нам тут детям, не забывают за детей. Да, для детей это очень хороший праздник, то, что подарки там выдают каждый раз. Сладости, то такие обычные подарки. Очень они мне рады за это. И я довольна, что у меня дети не слышат ни выбухов, ничего. Очень рада. И спокойно сейчас дети спали, спать у меня спокойно. Пані Аліна – переселенка зі Слов'янська. Каже, для її дворічного синочка Вадима важливо зараз бути в безпеці. А подарунки і такі заходи нагадують, що дитинство не закінчується. І треба вірити в дива. Моїй дитині подарунок, якась іграшка невеличка, підніме настрій. Ще подарунок не розпакували, але я думаю, що дитині сподобається. Отримав подарунок і 12-річний Самір. Хлопчик з родиною приїхав з Донеччини. На святі отримав велику коробку, не втримався, одразу ж розпакував. Я не знаю, що це. Злата зараз подарунок. Злата, ти прийшла! Це шар? А мені ось такий подарунок. Я дарую спасибо і благополуччя з Новим роком. Наразі в шелтері Дніпра понад 70 дітей з різних куточків України. Щодня їх намагаються зайняти та розважити. Такі свята, кажуть у шелтері, ще один привід нагадати про щасливе дитинство. Це дитинство і, на жаль, є країна, яка намагається в дітей його забрати, а ми навпаки намагаємося це все повернути. І свята, і дні народження тут завжди святкуються, тут великий стіл, є солодощі. Всі солодощі, всі приходять, все святкують, тому що важливо повертати їх до життя, яке було. Подарунки – частина проєкту «Cold Winter». На сьогодні привітали з новорічними святами вже понад 260 дітлахів із шелтерів Дніпра та Харківщини. Цей проект ми назвали «Cold Winter». В рамках цього проекту ми допомагаємо трьом притулкам. Це два притулки у Дніпрі, один притулок в Безлюдівці в Харківській області. Плани на найближчий час – закрити цей проект «Cold Winter», тобто це утеплення цих будинків, ремонт, надання генераторів, ковдр, також ми ковдри відвозили. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».